Відразу 5 нових послуг, які спрощують та у рази пришвидшують усиновлення дитини, доступні для українців у застосунку «Дія». Зараз ми знаємо, що Мінцифра розробила усиновлення «Дії», яке зараз активно люди починають ним користуватися. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що до цього часу люди роками чекали на підтвердження, ходили по різним службам у справам дітей, чекали акти, потім перевірка, і це дуже довго тривало. Зараз ми можемо це зробити в «Дії» і досить за короткий термін. Там є пару послуг, які надає зараз, що можна усиновити дітей. Це усиновлення продовження кандидатства, це прийомні батьки, батьки-вихователі, тобто різні послуги можна отримати на порталі «Дія» або офлайн, звернувшись до служби у справах дітей. Усиновлення дитини завжди було непростим і тривало до декількох років. Батькам необхідно було збирати сотні довідок, оббігати десятки установ, відстоювати черги та витрачати купу часу та грошей. Зараз, за допомогою порталу, ця процедура в рази скоротилася. Аби скористатися послугою в «Дії», потрібно зареєструватися. Процес займатиме всього 15 хвилин. Що нам потрібно? Це зареєструватися, а якщо ви зареєстровані, то авторизуватися на порталі «Дія», обрати необхідну послугу, заповнити дані про адресу, дружина, батько, а також дітей, яких ви хочете всиновити. Чекаємо на підтвердження з реєстрів. Коли реєстр підтвердив, дозаповнюємо заявку, підписуємо електронним ключем і чекаємо на підтвердження документа. Так. Опрацювання заявок потенційних батьків триватиме до 5 робочих днів. Опісля служба у справах дітей проводить необхідні перевірки. Потім служба у справах дітей, якщо ця заявка відповідно буде затверджена, буде одобрена службою у справах дітей, вони перевіряють цю заявку на відповідність і йдуть до батьків, дивляться житлово-побутові умови, розглядається заявка. Коли заявка, акт перевірений, одобрений, 10 днів працює психолог, працюють там відповідні служби, перевіряють житлово-побутові умови, затверджені, потім акт знову складається і можна буде вже почати процедуру. Я рахую, що це недовго порівняно з тим, що було до цього часу. Сподіваємося, що за допомогою електронних заяв все більше діток зможуть отримати люблячих батьків та турботливу родину. Адже близько 5000 дітей в Україні залишилися без батьківського піклування через повномасштабну війну.